Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас у відео 5 оціночок. Ось такі чудові орхідеї. Сьогодні їздила в магазин. Там мені підказали, що є оцінки і бувають орхідеї по 100 гривень. І ось я сьогодні їх накупила, 5 орхідей. Зараз буду розпаковувати і вам показувати. Одразу принесла їх до мами на стелаж, тому що в мене дуже мало місця залишилося. А це такі орхідеї, які вимагають все-таки гарної досвідки і гарних умов тримання. Зараз вам покажу, як вони виглядають ближче. Ось так виглядають мої 5 уловів, мої 5 орхідей. Хочу вам одразу тут ставити відео, щоб ви подивилися, як вони виглядали, коли я їх купила, де вони стояли в магазинчику. Зараз будемо роздивлятися більш детально. Одразу хочу сказати вам про те, що зараз я вам покажу їх. І буду я їх замачувати в фунгіциді, тому що вони всі пересохші. І треба щось з ними робити, в них такий тургор слабенький. Ну, зараз кожну окремо вам покажу, розкажу, що тут в мене які плани. Ось така тут орхідея, дивіться. Наче по шиї таких немає нюансів, вона пересушена. Була початкова така її ціна. Фаленопсис 550 гривень. Ось така у нас коренева. Так. Ну, назву розшифрувати неможливо. Якийсь тут такий гарненький краб у нас на листочках, ну тому я її взяла. І це ще таки, це ще були живі орхідеї. Це ще те, що можна було обрати. 5 штучок я собі обрала. Так, цю вам показала. Ось ця орхідея дуже цікава. Тут вона більш така жива. Цей листочок треба одразу прибрати. Мені оце вона починає одразу це муляти все. Трошки вони в мене постоять, адаптуються пару днів і треба буде їх пересадити. Бо в такому стані я їх не буду залишати, вони не будуть в такому стані в мене жити. Це 600 гривень коштувала орхідея. Тут в нас вона Atem Mimesis. Є QR-код і є назва. Так вона називається. Я вже знаходила, коли її купувала. Це така гарненька рожева орхідейка, така бліденька рожева. Дуже, до речі, гарна. Мені захотілося таку мати в своїй колекції. Тут, бачите, треба все одно це все пересаджувати. Треба їх напоювати, пересаджувати, тому що це таке, це не діло, якщо чесно, з цією орхідеєю. Так. Ось така орхідея, отам чорно то закуклений корінець, чешуйка на шийці. Коштувала вона по повній ціні 500 гривень. Тут корінчики наче присутні, такі непогані, треба оці всі чешуйки прибрати. Можливо, якась мультифлора. Тут ще такі листочки в тургорі, ще такі стоячі, це все поприбираю. Будуть, вона в мене теж, я її замочу. Я вам покажу, як я буду тут робити. Бачите, тут розпаковувала орхідеї, тут посипалася дрібна кора, то нічого, тут прямо така у нас робоча зона. Ось така орхідея, тут прям горщик відчутно важкий. Тут теж треба це все поприбирати. Ось. Наче такого нічого гнілого немає. Тут дуже гарна коренева. Тут навіть можна і не витягувати з горщика, якщо чесно. Вона така тут плотно стоїть. Теж тут в неї немає пробитого сорту, вони не наче ж різні, да? Вони тут різні в мене орхідеї, так, такої немає. Ну, от, тут зараз поприбираю все, я вам покажу, як я їх буду поливати, і чим буду поливати, і як. І ось тут у нас така п'ята теж, сорт не пробитий. Листочки не в турфорі. Ну, щось мені захотілося, знаєте, так от розваг собі. Часу і так не вистачає ні на що, роботи багато, дитина, курси, підвищення кваліфікації там всякі різні проходжу для себе. Для роботи це необхідно, і орхідеї так. І ці ще вирішила побалуватися з цими. Ну що, зараз тоді зачищаю шиї, зараз тоді відрізаю ці квітоносики непотрібні.
такі, які будуть заважати, які вже відсихають. Оцю я маю на увазі орхідею, цю цирашийки позачищаю і до вас прийду, покажу, що я роблю з ними далі. Замочила і так я в таску, поприбирала тут чешуйки, шиї. Тут наче все нормально, зараз трошки тут вона постоїть, напитається і піде під стелаж, ну, на стелажик під лампу. Щодо шкідників, вони поки були в пакетах, я протруїла їх в пакетах. Я думаю, тут нічого такого немає. Все одно зараз я ще і свої так от періодично протравлюю орхідеї, тому що щось тут то тепло, то літає. Це зараз потрібні палки поприбираю, щоб нічого тут мені не заважало. Так от тут будемо потихеньку працювати з цими орхідеями. Коротше, я задоволена, що вони в мене є. Дуже сильно буду тримати вас в курсі подій. Зараз вони тут трошки постоять. Я покажу, як їх розташувала отут, на цьому місці, на моєму стелажику, до своїх орхідей. Ось і все. На сьогодні з них вистачить. Зараз ще я попритираю листочки, гарно повимакую точки росту. Поки в мене телефон в руках, вирішила вам засняти, показати фініш на сьогодні. Так вони виглядають. Ну, чекаємо на гарну адаптацію в моїх умовах. Будемо тепер за ними слідкувати. Ну що, до зустрічі на моєму каналі. Я вам бажаю всім гарного дня, тихої ночі. І щоб ваші мрії збувалися, як і орхідейні, так і просто життєві.